Доброго дня! З вами перший український блог про дезінфекцію, і я Юрій Леонов. Сьогодні я продовжу знайомити вас з лінійкою засобів «Білизна». І в нас два таких дуже цікавих і гарних засоби – це «Білизна Айс» і «Білизна Кераміка». «Білизна Айс» призначена для догляду за холодильниками, холодильними камерами, холодильними шафами. Вона має таку, як ми з вами вже знаємо, систему блокування і розблокування, яка дуже зручна. І вона дуже гарно прибирає поверхні холодильників, коли вони в нас там десь забруднені, десь щось ми забули, поїхали в відпустку, утворився запах холодильнику. Цей запах знищується. Знаєте, як кажуть, він в'ївся. От саме оцей в'ївшийся запах білизна Айс чудово прибирає. Вона сертифікована по системі ICO, це міжнародна система якості, нагадаю. Виробляється, як і вся лінійка білизна, компанією Blanidas на замовлення Lysoform Medical. Ось тут є такий от розпилювач 750 мл, який дозволяє нам дуже якісно прибирати наші холодильники. Другий засіб – це білизна кераміка, з допомогою якої ми можемо слідкувати за чистотою наших керамічних виробів і особливо плитки керамічної. Дуже якісно прибирається грибок, бактеріальне забруднення, коли у нас плитка в ванні, там постійно волога, все це. Плитка починає просто блищати, вона її буквально відновлює. Після неї таке враження, що плитка у вас новенька. Вона має ось таку літрову пляшечку або 5-літрову каністру, яка дозволяє зекономити гроші. Знов таки ж, перевага цих засобів – це висока якість за невисоку ціну. Тому вони придатні як для використання вдома, так і для використання в закладах охорони здоров'я. Користуйтеся на здоров'я, щоб у вас все було гаразд.